Фотовиставка «Два століття. Одна війна» присвячена 75-й річниці створення Української повстанської армії. Містить 27 робіт. На стендах розмістили світлини, де порівнюють бойові дії та побут бійців минулого та сьогодення. Також порівнюють агресорів 20-го та 21-го століття. Всього день вона тривала у Тернополі, адже виставка мандрує містами України. Фотовиставка передає сюжети життя бійців Української повстанської армії та бійців, які на сьогоднішній день воюють на сході України, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. Фактично взяті окремі сюжети з їхнього життя, українських повстанців, і вони порівнюються вже з теперішнім часом. Ця ідея появилася ще рік тому, до річниці 75-ї річниці Української повстанської армії, зробити таку певну просвітницьку кампанію і показати тяглість боротьби з російським імперіалізмом. Якби підсвітити той момент, що сучасні бійці на сході України, вони не є ситуативними виконавцями бойових завдань 21-го століття, це є продовження і та сама тяглість боротьби, яка триває вже не одне століття. Зокрема, ми хотіли до 75-ї річниці поєднати певні сюжетні лінії саме з Українською повстанською армією. Відвідувачі фотовиставки в захваті від побаченого. Кажуть, організаторам вдалося поєднати військові події минулого і 21-го століття. Перше враження, так, я думаю, воно таке саме буде в більшості глядачів. Це різка зміна світогляду і різка зміна уявлень взагалі про війну на Сході. От якщо дуже часто говорять про те, що ситуація на Донбасі – це якийсь місцевий конфлікт, це якась громадянська війна, щось інше, то така виставка, вона дає розуміння, що це не щось окреме, не щось маленьке, а що це та сама війна, яка тривала раніше. Виставка досить цікава, і цікаво подивитися і порівняти, тобто як було колись, і провести аналогію, то що вроді би часи змінюються, техніка змінюється, мистецтво війни як таке змінюється, але все одно є ранені, є загиблі, і про це важко говорити. Кожен може порівняти і за що ми боремося, кожен буде знати. І ми боремося так само, так як боролися колись і УПА за Україну, щоб була наша держава, і так само зараз борються і наші побратими на Сході. Вона змушує задуматись, змушує трохи переоцінити, що ти робиш, як ти робиш. І насправді вона є досить корисною, і сюди варто привести, мабуть, всіх політиків і всіх держслужбовців, щоб вони також це побачили і трохи подумали над своєю діяльністю. Виставка вже побувала в Одесі, Києві та Канаді. Загалом її планують показати у 25 містах України. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.